Слава Богу, дорога церква, слава Богу, браття, сестри, які присутні тут, слава Богу, кожен, хто сьогодні слухає, слава Боже, через онлайн. І я так само разом, як народ Божий, як проповідник, які стають на це місце, свіщати волю Божу, хочу вас привітати з тим радісним святом. Христос воскрес! Воістину воскрес! Сідайте. Я думаю, що не тільки ми зараз у цьому домі молитви, напевно, багато наших братів, наших сестер, які люблять Бога, люблять Слово Боже, люблять молитву, вони слухають цю трансляцію Божого Слова. Я згадую себе, як ми сиділи і дивилися, особливо вчорашні зібрання, ранішні зібрання, вечірні зібрання. Я згадую, підходила година, і середа, п'ятниця, неділя, пару днів назад, ви знаєте, має відбутися зібрання. І мені так хотілося зірватися вдома, сідати в машину, бігти, їхати в цей дім молитви. Думаю, сховаюся десь там на балконі в куточку, а може зайду в материнську кімнату і буду слухати Слово Боже. Буду слухати Євангелію. Так рвалося серце в дім Божий. І сьогодні, брати і сестри, я є щасливий, я є дуже щасливий, що я є в Домі Божому. І віримо, що прийде час, то щастя, то блаженство ми будемо мати знову разом, як вся церква, як Божий народ. Цей дім буде наповнений численним народом. Тут буде багато груп, які будуть прославляти ім'я Святого Бога. Наш хор старший, дорослий, молодіжний, дитячий, підростковий. Вони будуть служити для того, щоб народ будувався. Проповідники будуть звіщати волю Святого Бога. Я в це вірю, що воно так станеться. Одного разу Бог сказав до Авраама: «Я Господь, Бог всемогутній, ходи переді мною і будь непорочний. І прийде час, що я зроблю тебе батьком багатьох народів». І ви знаєте, прийшов певний період часу. Бог благословив цього мужа. Велике число народу вийшло з його стегон, через наслідника, через сина його. І мені згадується, як Бог багато говорив про церкву нашу, про дім Божий, що він буде наповнений народом, численний буде народ у цьому зібранні, і ми віримо, що так воно станеться. І в посланні до римлян, 5 розділі, я читаю місце Божого Слова із 1 вірша. «Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимося надією слави Божої. І не тільки нею, але хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість. Терпеливість – досвід, досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилася у наші серця Святим Духом даним нам». Із 4 розділу, 25 вірша, що був Христос виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Амінь. Слава Богу! Христос воскрес для виправдання нашого. Особливо вчора, коли дивився ранішні зібрання, вечірні зібрання, слухав проповіді моїх братів, ви знаєте, так хотілося взяти телефон, подзвонити до братів, сказати: «Браття, хай вас благословить Господь! Я дякую вам за проповіді! Я дякую Богові за слово, яке Бог кладав в ваше серце, ваш дух! Не думайте, що тільки люди, які були в домі молитви, але ми в домах, ми по сім'ях, разом з своїми родинами, ми будувалися Божим Словом! Бог говорив до нашого серця через ваші уста!» Дивлюся, одна сестричка встає, говорить слово, як сьогодні наша сестра звищає Слово Боже в віршах. Я кажу: «Господь говорить через неї до моєї душі, до мого серця. Стародавне минулося. Ось Бог робить все нове. Віруй, живи для Господа, трудися для Бога, слідуй за Ним. А все, що було минуле, неправильне, недобре, кров Ісуса Христа, сила святих ран, благодать Божа, вона очищає». Встають мої браття, група співає. І так помічаю: одна група, друга група, які вони мені всі близькі, дорогі, дивлюся на кожного брата. Ім'я знаю кожне. Сестри співають, групи виходять різні.
знаю їхні серця, тішуся тими псальмами. І в серці своєму кажу: Господи, благослови Божий народ. Благослови Божий народ. Але слухаючи вечірнє зібрання, мене Господь надихнув на одну таку думку. Де апостол Павло говорив в своєму посланні при закінченні свого віку, це послання до Тита, вірніше, до Тимофія, вибачаюся, 4 розділу, 2 Тимофія, 4 розділ, 7 вірш. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив і віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але усім, хто прихід Його полюбив. І ці слова апостола Павла: я змагався, я боровся, я прикладав старання, я прикладав зусилля, я жертвував собою. Вони сплили в моєму розумі, в моїх думках. Я слухаю проповідь, дивлюся служіння, і це слово змагання, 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 боротьба, вона хлинула в моє серце, народ Господній. Ми сьогодні згадуємо про перемогу, яка сталася. Дійсно, життя перемогло смерть, світло перемогло темряву. Христос воскрес, Христос живий. Як старалися первосвященники, як старалася влада ворожа, як сатана хотів вбити, знищити, погубити того, який дарує людям життя, дарує спасіння. І вони старалися зробити все, щоб Христос не воскрес. Вони старалися запечатати камінь. Вони поставили сторожу, щоб Христос не воскрес. Але відбулася ця перемога. Стало воскресіння Ісуса Христа. Смерть не змогла вдержати Його. Христос воскрес. Христос подолав смерть. Відбулося змагання, брати і сестри. І те змагання в нашого Господа, Ісуса Христа, до перемоги, воно не було легке. Згадували сьогодні Гефсиманію. І мені згадалася Гефсиманія, Господа нашого, Ісуса Христа, який молився. І пише Біблія, коли він був в смертельній тривозі, каплі крові, вони спадали з чола на землю. Це було змагання. Це була боротьба. Думаю, хтось так дається легко, перемога? Ні. Вона нелегко дається перемога, вона стражданнями, вона зусиллями, вона величезною боротьбою дається перемога. І перемога, щоб Христос воскрес, щоб Христос переміг, вона відбувалася в сльозах, в стражданнях, у муках, у болях, у цвяках. Це були тяжкі болі, це були тяжкі страждання, но Христос переміг, Він ніс боротьбу. Брати і сестри, яку сьогодні ми ведемо боротьбу, пише Біблія, народ Господній, народ віруючий, він має вести боротьбу, але боротьбу правильно. І коли я дивився на ці різні групи, які співали, кожен старався, кожен вкладав себе, і мені десь думається в серці своєму, чи правильно ми ведемо змагання, чи ми боремося за віру євангельську, чи ми стараємося один доповнити другого, понести благодать, принаймні в такому вигляді сьогодні, через онлайн. Але нехай звучить Євангелія, нехай проповідується Боже Слово. І коли один стає брат за другим, на серці має бути молитва. Господь, благослови брата, благослови служителя, клади Слово в його дух, в його серце. Хай Бог сьогодні говорить до Божого народу. Хай не думає народ, що Господь залишив його, відвернувся. Прийшов такий час, може, якийсь незрозумілий для нас, але не для Господа. Боже, благослови, братів. Коли встає одна група, завтра друга група, післязавтра третя група. Господь, благослови цей прекрасний спів. Даруй мудрості тим братам і сестрам, які несуть Євангелію в пісні. Благослови їх. Брати і сестри, ми повинні вести правильне змагання, добре змагання, так як вів Ісус Христос, а пізніше послідовник Ісуса Христа, апостол Павло. Я змагався добрим змагом. І ми бачимо, коли Христос змагався, його змагання було не в мечах. У Гефсиманії, коли прийшов Юда разом з тим військом, ви знаєте, щоб вже взяти Ісуса Христа, один із слугів чи один із учнів Ісуса, взяв, витягнув меча і рубанув вухо раба первосвященника, яке ім'я йому Малх. Но Христос говорив: клади свого меча. Хіба я не міг благати Отця Небесного, він би зараз зійшла 12 легіонів ангелів, і все це військо
Вся ця сторожа, всі ці люди, вони були би знищені. Христос змагався не мечом. Христос змагався не зброєю. Христос змагався не військом небесним. В Євреїв написано, що Ісус Христос змагався з голосінням великим і слізьми. Він приніс благання до того, хто міг визволити, спасти. І пише Біблія, був вислуханий за побожність свою. Народ Божий, я звертаюся сьогодні для себе і для вас. Чим сьогодні змагаємося ми? Скільки сьогодні різних думок? Домі потрібна зброя, домі потрібен меч. Так, ми не підемо, ми не будемо воювати, ми не будемо робити шкоду, ми не будемо вбивати людей. Але може для захисту, а може для того, щоб часом не напали на сім'ю. Як ворог хитро підходить до мужів і не раз каже, що ти будеш робити, як крадеться ворог і буде нападати на жінку, на дітей. Тобі треба зброя, тобі треба меч. І не раз людина Божа, забуваючи власть і силу всемогутнього Господа, бере в своєму коморі, в своїй кладовці, може під своєю подушкою, ставить ту зброю, яка не захистить. Це робить світ. Це роблять люди, які не мають живої віри на живого Бога. У нас одного разу на регіональному зібранні у місті Стрию Господь Духом Святим звістив. І це особливо лунало для служителів. І Господь каже, для чого ви зодягаєте своїх синів у зброю Єгипту? Слово пророче пролунало, ми до кінця не зрозуміли, що воно означає, що за зброя Єгипту, яке це оружие, яка це зброя. І коли вийшли, почали розсуждати, і мимоволі одні браття говорять, що є народ Господній, навіть браття, служителя, які дали своїх діточок на курси, там якогось карате, якоїсь боротьби, якогось дзюдо. І Бог Духом Святим говорить, для чого ви зодягаєте своїх синів у зброю Єгипту? Народ Божий, не думаймо, що нас захистить меч. Не думаймо, що нас захистить ця зброя Єгипту. Не надіймося на цю силу земну. Не надіймося на власть земну. Надіймося на всемогутнього Бога. Якщо Господь не захистить, не поможе ніяка зброя. Якщо Бог не поставить свою охорону, не поможе ніяке військо. А Господь каже, я буду з вами. А якщо Бог допустить декому перетерпіти за ім'я Ісуса Христа, пострадати за ім'я Ісуса Христа, навіть пише Біблія, перенести смерть, Слово Господнє навчає, все це буде на славу святого Бога. Це буде для проповіді, може для свідоцтва, може для правителів, для царів, для народу, але всю надію покладаємо на Господа Бога. Христос вів боротьбу в молитвах, у сльозах, перед Божим лицем. Так само і Божий народ сьогодні ми повинні молитися, шукати лиця Божого, прагнути волі Божої в його житті, в своєму житті, і Бог буде з нами. Апостол Павло говорить, що і він так само змагався добрим змагом. Яке було змагання апостола Павла, що він робив? Ми чули сьогодні слова. Був період, коли він йшов проти Христа. Він воював проти церкви Христової, проти народу Божого. І він мав зброю земну. В нього було військо, в нього були мечі, в нього, напевно, була якась зброя, яка на той час носила, ви знаєте, влада чи та сторожа. Но коли він зустрівся з Ісусом Христом, коли благодать Божа змінила його життя, він скинув ті шати єгипетські. Він змінив свою зброю. І в одному із послань він говорить, зброя нашого воювання, вона не є тілесна. Це не оружие. Це не власть і сила людська. Но вона Богом дана. Вона сильна. Вона міцна. Вона має власть слова. Вона має силу Святого Духа. Вона є благодать, де з нами на всякому місці є Ісус Христос. І Він захистить твою душу. Він дасть тобі перемогу в потрібний момент. І апостол Павло боровся. Скільки зла хотіли вчинити йому люди. Як хотіли знищити його, забрати з цієї землі, даби Євангелія не проповідувалося через апостола Павла. Скільки заговорів, скільки різних речей робили люди, даби вбити, знищити, зупинити проповідь Божого Слова. Но апостол Павло боровся. І він боровся для того, щоб нести слово Євангелія. З собою жертвував. Сам знемагав. У постах, у молитвах це велика боротьба. У виснаженні, у перевтомі, день та в ніч.
Павло трудився, Павло боровся, Павло змагався добрим змагом для того, щоб Євангелію звіщати по цілому світі. І він одному із послань говорить для народу Божого, і так само ви, Церква Христова, боріться єдинодушно за віру євангельську. Послання до Ефесян, першому розділі, 27 вірш. «Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб коли б чи прийду я, побачу вас, чи не бувши почую про вас, що ви стоїте в одному дусі, борячись однодушно за віру євангельську. І ні в чому не боячися противників, це їм доказ загибелі, а вам же спасіння, а це є від Бога. Бо вчинено вам за Христа добродійство не тільки вірувати в Нього, але й страждати за Нього, маючи таку саму боротьбу, яку ви бачили в мене і тепер чуєте про мене». Пастирі сьогодні не побачать цього народу Божого. Деякона, відповідальні браття, ми не побачимо народ Господній, але ми вас просимо, народ Божий, стійте разом у вірі Христовому. Боріться однодушно, пише Біблія, за віру євангельську. Стійте в одному дусі. Не робіть, далі пише послання друге, не робіть нічого підступом або швенливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Любім Господа, служим Богу, тримаємося єдності, молімося один за одного, благословляємо церкву, благословляємо сім'ї, дякуємо Богу, що в нас є хористи, в нас є групи, в нас є молоді проповідники, старші проповідники. Дякуємо Богу за церкву, яку збудував Господь. Дорожимо один одного. І пише Біблія, стійте в одному дусі, не ділімося в дусі, не змагаємося, хто кращий, хто сильніший, хто мудріший, чого, кого пісня буде краща, кого проповідь буде краща, кого молитва буде сильніша. Не в цьому змагаємося, а змагаємося, щоб Євангелія звіщала. Щоб Бог благословив мого брата, мою сестричку, служителя, кожне дитятко. Змагаємося добрим змагом. І Господь благословить нас. Апостол Павло говорить для молодих людей, для юнаків. Кажу, юнаки, ви теж змагаєтеся. Вам нелегко є на цій землі. У вас молодість буйна, у вас роки такі. І він каже, ви міцні, слава Боже, у вас пробуває. Хай вас Бог благословить, дорога молодь, що ви слухаєте Слово Господнє. Я вас теж прошу, не тратьте марно сили, не змагайтеся в непотрібних речах, які непотрібні, а змагайтеся добрим змагом. Як сьогодні багато молодих людей не раз виставляють фотографії, хочуть показати себе сильнішими, свої мускули, свою силу. Вроді в тому змагаються, щоб догодити комусь, може дівчині. Не змагайтеся в цьому. Змагайтеся в доброму, пише апостол Павло. Любіть Писання. Любіть науку Господню. Пробувайте в Слові. Моліться Духом Святим. Трудіться в церкві серед Божого народу. Прийде час, ми будемо разом. Я в це вірю, Бог благословить нас. Змагайтеся в тому, даби Слово Боже у вас було сильне, міцне, досконале, щоб Бог вічний діяв у вашому житті. І ця боротьба, вона буде приємна, вона буде корисна, вона принесе вам благословіння у ваше життя. Павло каже, я змагався добрим змагом. І я хочу зараз, щоб ми молилися. В моєму серці є таке бажання, щоб ми помолилися за всю нашу церкву, один за одного. Хай благословить Господь. Благословіть один одного іменем Ісуса Христа. Апостол Павло каже, благословляйте, а не проклинайте. І дійсно благослови наших старців, які, може, сьогодні нелегко вдома. Вони так само, як я, напевно, хотіли б сюди приїхати. Виглядають, може, хтось в вікно, чи приїде сьогодні автобус, 7 година підходить, середа, п'ятниця, може, хтось забувається, чекає автобуса, а його нема, а він не під'їжджає. Помоліться за них. Хай їх благословить Господь, помолімося за молодь, за всю церкву. Хай дійсно в нас буде ця потрібна боротьба, яка несе нам благословіння, мир, радість. Бог діє Духом Святим, і в цьому буде прославлене ім'я Святого Бога. Амінь. Помолимося.